У Києві планують відмовитися від сміттєпроводів у багатоповерхових будинках. Відповідний проект рішення підтримала екологічна комісія Київської міськради. Однак, чи готові до таких змін люди і як влада планує втілювати плани в реальність, дізнаєтеся із нашого наступного сюжету. Жителька Києва Анна звикла викидати сміття, не виходячи з під'їзду. Їй завжди було зручно використовувати сміттєпровід у будинку. Однак з кожним роком позбавлятися від сміття таким чином стає все складніше. Ну, неосознані люди продовжують вибрасувати. І забивається. От коробки отакі викинуть. І вона зразу забивається. Сміттєпроводи погано чистять та не дезінфікують. Як наслідок, у під'їздах з'являються щури, таргани, а також виникає неприємний запах. Грязь бросають, що попало, періодично забивають. І так далі. Потім, значить, там мусор, гризуни заводяться. Ну і антисанітарія. Істочник. Найголовніше. Також мешканці київської багатоповерхівки мають проблеми з вивозом сміття. Адже через ремонтні роботи Київводоканалу у дворі сміттєзбиральна машина просто не в змозі під'їхати до будинку. У нас зараз падає асфальт і мусоропроводна машина, вона не може приїхати. Там реально аварійна зона. То я підтримую, щоб завалили. У нас таракани заводяться періодично. У нас розрушений мусоропровод, дом 91-го року. Багато проблем виникає через недбалість самих людей. Доски намагалися вибрасувати, потім провода різні такі, в великих кількостях, книги вибрасують, навіть книги можуть забити. Просто він узкий, він не предназначений. Предназначений для таких битових все-таки відходів. Саме тому у Київській міській раді ініціюють заборонити використовувати сміттєпроводи у столичних багатоповерхівках. Також у зв'язку з цим планують переглянути тарифи на комунальні послуги, зокрема вивіз сміття. За ті кошти, за які вони мають бути в належному стані, за це беруть з людей кошти, але воно фактично не змінюється. Треба за ці кошти провести одноразову дезінфекцію, і після цього заварити. Киянам до вподоби такі зміни. Мусоропроводи потрібно зварити. Во-первых, ими не пользуються практично. Всі виносять сюди мусор. Тим більше, що в соответствии з новими требованиями їх тут можна сортувати цей мусор, розкладувати, соответственно, по этим ящикам. Утім, не всі мешканці багатоповерхівок підтримують таке рішення. Представьте, тут мусорка, да? Зараз всі будуть сносити, і от ці от всі нюхаємо запахи. Ну, нет у нас условий, хоча б мусорки були виведені где-то, ну, в якесь місце, щоб немножко ізолірувані були від людей, а так. І, звісно, в отношении бомжей це катастрофа. На вулиці потім буде, так хоч вивезли і все, а потім будуть безхатченки лазити. Вони розкидають і пішли. Як бути 16-й поверх? Зібрав сміття і таскайся. Проте на такі заперечення у представників екологічної комісії є пояснення. Якщо людина дійсно не спроможна самостійно пересуватися, це людина, яка не може навіть дійти по своїй квартирі. За такими людьми держава піклується про них і є соціальний працівник, навіть пенсіонер. У пакет вийшли, йде там до магазину за продуктами, вийшла, викинула. Проте наразі, щоб заварити сміттєпровід житловому будинку, потрібна згода всіх мешканців. Після ухвалення проєкту Київська міська рада зможе самостійно вирішувати, у яких будинках припинити функціонування сміттєпроводів. А якщо будуть ті, які проти, екологічна комісія пропонує складати відповідні заяви та вирішувати це питання голосуванням. Катерина Колосова, Родіон Сидельник. Новини «Правда тут».